Щиро вітаю всіх шанувальників гримільйонів на своєму каналі Футбол Сон. Презентую враження про матч 10-го туру УПЛ 2024-25 Оболонь Бровар Динамо Київ, в якому підопічні Олександра Шовковського створили перший небезпечний момент на 5-й хвилині, коли Владислав Ванат головою пробив право від себе кутворити оболоні, але голкіпер Федорівський відбив на кутовий. А ось Микола Шапаренко вже вразив ціль, не без допомоги рикошету, звичайно. Після прострілу в карний Брашка м'яч від суперника відлетів до Шапаренка, і той без роздумів пробив. Кулястий від ноги суперника залетів під праву стійку. 0-1, 11-та хвилина. Молодці кияни, швидкий гол забили. Тепер головне перемогти, але при цьому економити сили перед поєдинком Ліги Європи з італійською Ромою. Футболісти оболоні ризикнули, пішли вперед і нарвалися на контратаку. Ванат втік від центру поля в штрафну, де був збитий, і сам Владислав бездоганно виконав пенальті з паузою перед разючим ударом. 0-2, 21-ша хвилина. А на 29-й Ванат оформив дубль. Знову Владислав втік від суперників, на цей раз по правому краю. Увірвався в штрафну і вразив правий кут воріт оболоні, гравці якої вирішили зіграти з киянами у відкритий футбол і пропустили вже тричі. А Ванат ледь не оформив хет-трик, але на 38-й хвилині, вирвавшись віч-навіч з Федорівським і обвівши його, з гострого кута влучив ближню штангу. Четвертий кияни забили по перерві знову під час стрімкої контратаки. Після подачі кутового динамівський голкіпер Бущан ледь вибив кулястого, що летів йому за комірець. Виніс від воріт, знаходить Кабаєва, який пасує Олександру Караваєву. Мій земеля з українського Херсону увірвався карний по правому краю і з усієї сили прошив Федорівського в дальній кут. 0-4-49 хвилина. А вже на 52-й Тарас Михавко зрізає м'яч у власні ворота після сильного прострілу Близніченка. 1-4. Денис Попов обняв свого одноклубника та словесно підтримує Михавка, мовляв, не переживай, в футболі всяке буває. Тим більше, що кияни перемагають більш, ніж впевнено. Тим більше, що на 73-й хвилині Володимир Брашко сильним ударом з лінії штрафного увігнав кулястого в ближній нижній кут. 1-5. Київське «Динамо» набирає 25 очок та продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю поточної УПЛ. Друга – Олександрія, 23, Полісся, Житомир, 20 очок і ще грати матч 10-го туру, Шахтар, Донецьк, 19. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості, духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.